Вітаю. І так, нагадую, що я хочу отримати електрику з водоростей своїм нетрадиційним способом. Для цього я збудував ці 10 ячеек. Кожна ячейка повинна видавати самостійну електрику і з'єднати їх паралельно чи послідовно, це покаже практика. Є проблеми з комутацією, тому що відстань доволі велика між ячейками, а опір провода теж має значення. Щоб не втратити електричну енергію, потрібна відповідна шина, тобто мінімальний опір проводу, тому що відстань доволі велика. Ну, мені залишилось тільки зробити комутацію, ну і вогнати параметри біологічні, щоб ці водорості були активними. Коли вони будуть активні по відношенню до утворення вільних зарядів і зняття їх на електроди, покаже практика. Багато ще питань. Я пробую різні електроди, сварочні, отакі, ну і інші, графіт. І ще, крім цього, я ж вже казав це багато разів, буде утворюватися активна біологічна маса. Тут, на дні, яку теж ми літом наращуємо, забираємо для утворення метану, як енергоносія. Тобто отримаємо не тільки електричну енергію, але й біомасу активну. Тому що саме водорослі містять з'єднання водорода, водню, а без водню метан утворюватись не буде. Тому що це, як би вам сказати, концентрат для тих метанобактерій. І так воно відбувається в природі. Цей механізм я і хочу підключити. І ще дуже важливо не вбити водорості електролізом, тому що я це можу зробити легко. Поставити мембрани тут, і вони згорять, водорості, і все, загинуть. А я хочу, щоб електричний струм я отримав з живих клітин. Паралельно вони утворюють кисень, водень, і це є для них баласт. А цей баласт дуже добре використовувати для отримання електрики. Тобто вільні ті заряди я збираю на електродах, які заважають їм розмножуватись. Тобто і потрібно знайти баланс між тим, щоб я не заважав. Так, зараз лупаємо. Ну, як зроблю комутацію всіх елементів, покажу, що з цього вийде. Надіюсь, що все вийде. І чекайте наступне відео, я покажу підключення. Як тільки знайду матеріали для того, щоб з'єднати всі ці кабелі. Ну і ще потрібно, звісно, водорості активізувати, тому що я зараз ними не займався.